Друзі, всім привіт. Михайло Кривошеєв з вами. І ще з вами мій товариш, от Юрій Ларченко. Дружбанчик. Дружбанчик. Ми зараз їдемо по справах в Тернопіль. І от я вирішив, щоб даремно не витрачати час, провести невеличке інтерв'ю з нашим Юрою. От він ще раз показує, хто не знає. Де він нам розкаже, хто він є, чим він займається, чому, власне, цим от він займається. І у людей, які підпишуться на мій канал, друзі, тому що інтерв'ю буде на моєму каналі, є унікальна можливість. Ви можете мені або на сторінці в Facebook, я дам посилання на сторінку. Треба писати питання в коментарях. Або в коментарях під цим відео. Питання, які б ви хотіли задати Юрію. Тільки ці питання, ми будемо відповідати тільки на ті питання, які задають підписники. Підписники мого каналу, так, друзі. Тобто підписуємось на канал. Кривошеєво. От. І в коментарі під цим відео, під анонсом, так, ставимо запитання, а я їх задам з підступною ноткою в голосі Юрію Ларченку, і він нікуди не дінеться, буде змушений відповідати на абсолютно всі запитання. Отже, друзі, десь через 2 годинки, 2 з половиною ми почнемо записувати, тому от давайте цікаві такі питання, такі от заковиркою, як сам наш Юрій Ларченко. Та ладно. І ми заженемо його з вами в куток. Отже, друзі, підписуйтесь і очікуйте на інтерв'ю. Чекаємо на ваші запитання.